кажи, освяти хто любить красу дому Твого, ти їх прослав за це божественною Твоєю силою, і не залиш нас, що вбуваємо на Тебе, мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм священникам, воїнству нашому і всьому народу Твоєму, бо всяке добре даяння і всякі досконалий дар із небес, і сходить від Тебе у це світил, і Тобі славу і подяку і поклоніння висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віки. Золотоверхий монастир, який свого часу, час революції гідності, став візитною карткою боротьби за цю гідність. І зараз тут на стінах монастирських
ми згадуємо тих багатьох, ті тисячі, які віддали життя за те, щоб ми могли з вами вільно збиратися, молитися і дякувати Богу. І сьогодні ми також по-особливому молимось, щоб Господь сподобав нас, щоб в нашій країні запанував справедливий мир. Ми всюди чуємо про мир. Ми чуємо про те, що потрібно віднайти формулу, потрібно віднайти якийсь рецепт, завдяки якому в Україні запанує мир. Але всі ми з вами, християни, і повинні мати тверду і непохитну віру в те, що Господь створить відповідні умови. Як створив відповідні умови, і ми об'єдналися в єдинопомісну Українську православну церкву, тому Господь створить відповідні умови, і в Україні запанує справедливий мир. Мир, який може наступити через перемогу агресора. Тому що ми відстоюємо те, що належить нам. Ми відстоюємо свою Богом дану землю. Ми не прагнемо чужого, ми прагнемо бути господарями у своєму домі. Тому правда на нашому боці, і ми неодмінно переможемо як і духовно, так і фізично в цій невголошеній війні, яка триває на теренах Східної України. Але ми маємо цю віру, яка проведе нас через ці випробування. Бо випробування роблять нас більш духовно сильнішими. І зараз, за рік часу нашого існування, ми можемо засвідчити, що Господь сподобав нас великих успіхів. Можливо, ми прагнули і більше, але ми вдячні Богові, що Господь дав нам можливість єднатися в єдиній церкві. І завдяки нашій єдності ми маємо перші визнання з боку інших помісних православних церков. З боку Олександрійського патріархату, який є другий за честю після Вселенського патріарха. А також і Галацька православна церква долучилась до цього важливого процесу. І я переконаний в тому, що у наступному календарному році ще декілька помісних православних церков визнають наш автокефальний статус. Вороття вже ніколи не буде. Боротьба буде тривати. Чому не буде вороття? Вороття не буде тому, що православна церква України відбулася. І тому ми надалі повинні з вами наполегливо дивитися. Кожен на своєму місці. Бо все залежить від нас. Якщо ми будемо наполегливими, відповідальними, мудрими, то Господь буде давати нам сили рухатись тільки вперед. Досягати благословенних успіхів. Успіхів, яких ми сподобалися з вами дуже багато. Але це не наші успіхи, це успіхи ті, які дав нам Бог. Тому що, якщо ми будемо покладатися тільки на власні фізичні сили, то побачимо, що ми не можемо без Бога нічого втілити в життя. Тому нехай Господь і надалі надихає кожного із нас. Дає нам сили рухатись цим складним шляхом. Але шлях складний і тернистий завжди є шляхом, який веде до спасіння. Бо шлях просторий, широкий веде до загибелі. Тому ми неодмінно здолаємо ті перешкоди, які існують на цьому шляху. І
сьогодні я б хотів звернутися і до тих наших співбратів, які, напевно, що не усвідомили простої істини. Ми прагнемо всі разом, православні українці, будувати свою незалежну, помісну українську православну церкву. Церкву, яка надалі буде служити Богові, буде служити інтересам свого українського народу. І я вірю, що незабаром всі православні українці об'єднаються навколо Київського престолу. Цей процес складний, але ми віримо в нашу духовну перемогу. Тому бажаю всім нам сили і наснаги працювати для розбудови нашої української церкви. Якщо наша українська церква буде сильною церквою, то відповідно ми побачимо, що і українська держава також поступово стає сильною, стає тією державою, про яку ми всі з вами мріємо і молимося. Ми хочемо жити в єдиній, демократичній, європейській Україні. І це нам під силу, якщо ми будемо і надалі спільно трудитися, спільно йти шляхом, який приведе усіх нас до остаточної перемоги і приведе кожного із нас до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!